А де ви цю рибу вирощуєте? Це ж Черкас, так? Да? Дніпровська? Це ставковий. А, це в Ставках, так? Да? Бачите, хоче в Дніпро. Ви краще купіть. Дома краще вірити. Мелко насічку. Ще це тільки кремети рядом. Слава. Что там видно? Что именно? Это уже покажу, как называется. Я кажу, сейчас все хорошо, и приду вам есть буду готовый. Річки. Да. По 150 все? Любе? Ого. Класно. Добре. Так красиво. Скільки став? Да? Там написано вон. А. Котлети йдуть красоту. Утром треба пошла. 26. Ну, спасибо. Ось попробуйте, візьмете більше. Візьміть він. Мужчинка. Мужчинка. Кілограм. Скільки вам До чаю. Чай будете пити, щоб не солодили.
Знімає, як закрита камера, везде, ми вже давно прибули. Дуже жирний. Ні. Інтернет 140. А по чому? 140, да. Де на нас дивиться, каже? Ну, 140. бачите, свіженьке. Я бачу, що тут ні, тут ні. Оце тонкіно, тут уже Це домашнє, щоб Богу дякувати. Є такі ярмарки, ходять люди. Ми працюємо. Дуже багато, такі красиві, такі. А в скільки ярмарка почалась? Ну, люди з'їжджаються з 6 годин. Ранку, так? З 6 годин ранку люди вже з'їжджаються, розставляються, кожен виїжджається. Я бачу, тут з різних регіонів поприїжджали, так? Ну так, тут і Чернігівська область, тут навіть є з-під Полтавщини, Полтавщина, Черкаси. Черкаси туди, це я ж кажу. Багато людей їде. А до якого, коли До закінчується? 4 години. Думаю, що настоящая відеокамера ж не передає. Кстати, є? Здрасте. Що, вміють страхи? Дай собі вода. Буде сироп стане. Беремо. А буде вода? Повірте, в нас немає. Ага. Зняти ми вже зняли. Яблуками. Радуйтеся. Ми радуємося. І дякуйте творцю. Як давно? Ну, вже років 8 займаємось. Насправді я не знав, що виноград. А подивіться, яке літо. А вони в нас цього року за всі роки. Не хуже херсонських. Це маленькі? Нормально, можна і менше. Дякую. Гарного дня. На 160. Окей. А яйце? 30. Це якийсь YouTube канал? Правда, нам на сонечку так що стоїть. Це невірно. Треба. А, зараз да, зараз ми
Зараз. Так. Зараз трошки не то. Ой, як от горілки нема, що там оп, і ти п'яний. Ні, Я взагалі там плавненько, гарненько. Так. я крепкого не пив, так будеш.